виконала свою обіцянку. Колишні працівники правоохоронних органів, які вже на пенсії, зібралися на черговий мітинг. Цього разу уже біля стін головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. І направлено через обласну адміністрацію в інститути. Тут притягують до адміністративної. Володимир Лемчак, полковник поліції у запасі, вирішив шукати справедливість у суді. Суд задовольнив повністю всі мої позовні вимоги, а саме визнати діяльність, тобто бездіяльність Пенсійного фонду України. Друге, перерахувати пенсію відповідності до постанови 988. Третє, звернути до негайного виконання Пенсійному фонду, а це значить, що вони зобов'язані перерахунок пенсії здійснити. Колишні правоохоронці бідкаються. Їм немає у кого шукати захисту. До прикладу, ветеранська організація про них не дбає, говорять деякі митингувальники. Я контужений після війни, я не хочу з вами спорити. Ви не перейшли те, що мені прийшлось пройти. І нічого. Сьогодні ми в усіх наших комісіях, ветеранська організація ваша, не треба не тільки співати ходити, а треба у всіх комісіях. Ви мені скажіть, де наша представлена комісія ветеранська, хоч в одній комісії обласні. Сьогодні я стою в комісії по корупції і люстрації, Синяк разом зі мною, той ані, коли йде атестація поліції, немає ані одного представника нашої організації ветеранів. Керівництво ветеранських організацій, вони навіть сьогодні тут не присутні. Вони навіть не вийшли. Ну тут забувають ще про одну таку службу, яка направлена на захист працівників правоохоронних органів, на бувших ветеранів, пенсіонерів і так далі. Є профспілки в органах внутрішніх справ. І хтось із профспілок, ні одна людина сюди не вийшла. За словами керівника Національної поліції в області, законодавчий процес, який передбачає виплату пенсій правоохоронцям, ще не пройшов увесь шлях. Тобто закон прийнятий щодо прирівняння пенсій працівників органів внутрішніх справ до працівників поліції. Просто цей механізм зараз якраз виробляється як варіант, таким чином його впровадити в життя. Міністерство внутрішніх справ створило робочу групу, туди війшли представники Пенсійного фонду України, Міністерство соцполітики, Міністерство фінансів. І вони зараз якраз розробляють механізм, яким чином це зробити. Так що тут жодних проблем немає. Я думаю, що в 2017 році це питання буде знято. Просто необхідно передбачити видатки в бюджеті на ці речі. От і все. На мітинг прийшло більше сотні ветеранів. І вони обіцяли боротися за перерахунок пенсій до перемоги. Оксана Василик, Ігор Струк, ТРК «Карпати».